це противотанкові гільзи. Всередині вони вже пусті, до цього там був боєприпас, він використаний і гільза вже готова. Ось. Покрили фарбою. На тубусах від протитанкових гранатометів малює десятикласниця Софія Костоусова. Наносить основу на поверхню використаного боєприпасу. Каже, до цього він був зеленим. Акрил. Оце чим покривається, це акрилова фарба для машин з балончика, а вже зверху покривається звичайним акрилом. Софія спочатку зробила картину олівцем, зараз її розфарбовує. Говорить, кольори для квітів обирає сама. На цьому тубусі – самчиківський розпис, бо він зародився на Хмельниччині, каже Софія. Я познайомилася з ним в інтернеті, звичайно ж, бачила, згортала картинки, мені він сподобався. Він ніби такий і простий на вигляд, але дуже-дуже гарно поєднується між собою кольори. Сюжети для робіт розповідає, шукає, зокрема, в інтернеті. Професійно каже, художньому розпису не навчається. Це її хобі, яке дуже любить. Ось тут я нанесла, що з іншої сторони також буде малюнок, з цієї сторони дві пташки, що символізують чоловіка та жінку, як одне ціле, а з іншої сторони також буде покритись таким білим кольором і буде козак з дівчиною. Почала малювати спочатку повномасштабного вторгнення, розповідає дівчина. Спершу на папері патріотичні малюнки передавала українським військовим. Ці використані тубуси їй віддали волонтери. Роботи Софія хоче продавати на благодійному аукціоні. І виручені кошти підуть для наших військових. Це третій тубус, над яким працює Софія. На один із них нанесла рядки із поезії Василя Симоненка «Де зараз викати мого народу?». З протилежного боку – портрет дівчини-українки. Софія говорить, працювала над ним тиждень під час канікул. А як зараз школа трошки час забирає навчання, то десь ось цю ось я малювала приблизно 2-3 тижні. Директорка Пироговецького ліцею Людмила Войтюк розповідає, учениця малювала й спеціально для військових медиків. Передавали подяки за ці малюнки, і Софійні малюнки в рамках висять у шпиталі в керівника у далекому Харкові. Може бути один той самий малюнок, намальований декілька разів, але якась нотка є відрізняється. Наприклад, якщо це той самий був військовий медик, щось в очах. Софія Костоусова говорить, після нашої перемоги малюватиме не на зброї, мріє робити стінописи. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельниччина.